Псевдопаркувальники окупували стоянки. Парковочка треба? Да. Як вичислити паркувального шахрая, який кладе гроші за стоянку собі в кишеню? Давайте! Та чим закінчиться наше перевтілення працівника парковки? Валіка щойно ледве не побила. Колонна зала КМДА, а замість депутатів тут сьогодні паркувальники. Кожен із них тут уперше. Шкода тільки, що привід зборів не з приємних. Люди, які привикли працювати в неположених містах або без бейджика, вам не місце в цьому колективі, нам не по путі. Зі страхом в очах вони слухають свого керівника та заступника Віталія Кличка. Ви маєте надати кожному чек. Якщо вас хтось спонукає до того, щоб ви збирали якісь чорні каси, знаєте, що за це прийде покарання, за це є кримінальна відповідальність. Виявилося, значна частина паркогрошей тече повз державний бюджет і потрапляє у бюджет сімейний. Близько 1,5 мільйона гривень щомісяця направлялись на особисті потреби в рамках корупційної схеми. Це 18 мільйонів гривень в рік. Паркувальникам нагадали, що вони мають обов'язково видавати чек, грошей до кишені не класти, носити форму і посвідчення паркувального контролера. Як школярі, вчать їх як в школі. Та погрозили, тепер за ними стежитимуть мобільні групи. Які для вас будуть неочікувано приїжджати, паркувати свої автомобілі? Ілля Сагайдак аж ще чітко ногами відбував, коли це повідомляв. І в разі, якщо ви не будете давати чек, знайте, що вас одразу фіксують і ви будете звільнені в той же день, а факт буде також переданий до правоохоронних органів. Та паркувальникам, схоже, умови не підійшли. Паркоманда працює. Багато водіїв просто тікають, речі не платять. Що з такими водіями нам робити? Цікаво, за яку оплату, що вона відбувається на ринку. Зачароване коло. Зарплатні не можуть підняти, тому що для цього потрібні гроші, а їх можна дістати, якщо у паркувальників не буде чорних кас. А ті без чорних кас не можуть, тому що в них маленька зарплатня. Та ще й фальшиві контролери паркування хліб відбирають. Я перевірю, скільки за годину зможе заробити фальшивий паркувальник і чи розсекретять шахрая люди. Для експерименту мені знадобиться робітник парковки. Я сама не дуже схожа, тому Валік Чернявський сьогодні буде паркувальником. Не думав, що тебе так легко можна роздягти. Все, я йду гроші збивати людей. Він забрав. Першим місцем обираємо ринок у спальному районі. Зазвичай тут стоять паркувальники, але сьогодні понеділок, тому у них вихідний. Та Валік залюбки попрацює за них. 7 гривень за парковку. Адміністрація ринку. Ви адміністрація ринку? Да. А як вас зовут? Женя. Женя. А ви що, новий парковщик? Да. А где же старый день? Без понятия. А что в понедельник? А? В понедельник же не работает. Ну, мне Леша сказал выйти, я и вышел. Жека одразу дав мені зрозуміти, що для адміністрації паркуватися безоплатно. З такої адміністрації краще не сперечатися. Мужчина, а ви надовго? На 5 минут внесу свої кутки в ну, давайте завдаток 7 гривень за паркування, якщо на 5 хвилин, я вам поверну. Ні, ну курі, я тут працюю. Чоловік таки заплатив мені за стоянку і навіть не поцікавився, чи є в мене посвідчення. Ви надовго? 7 гривень година. Чек дозвіти? Так, звісно. Про чек запитав і втік від мене. Чого якісь дивні, щось мене проігнорували? Я зрозумів, що робота паркувальника нелегка. Коли водії бачили мене, передумували паркуватись. Не будете паркуватись? Ні, я вибачаю. Не хочу платити гроші мені. Посилали. За парковку. Яку парковку? За обичну. Яку понеділок парковку? Ти що, здіваєшся? За паркування 7 гривень, будь ласка. А? Лучше паркування. Може, я зараз уїду. Мені довелося просто канючити у водіїв грошей і навіть бігати за ними. Стій! Ах ти гад! Втік. Зажав мені 5 гривень. Все, з мене досить. Попрацюю ліпше в центрі. Цікаво, що ні в кого і думки не промайнуло, що я липовий паркувальник. Папа.
Це чим не парковка? 100 метрів від Майдану Незалежності, та ще й в місці, де паркуватися взагалі заборонено. На мою псевдостоянку вже заїздить перший автомобіль. За парковку можна, будь ласка, 10 гривень? Жіночка без запитань дала гроші. І навіть не запитала, звідки взялася стоянка в місці, де паркуватися заборонено. Тримаєте гроші назад? А ви знаєте, що от парковщики повинні мати при собі документи? Знаю, но очень тороплюсь, чесно. А, поэтому просто мне просто, просто проще отдати і поїхати. А я працюю далі. І ось ще один припаркувався. Просто на зебрі. 8 гривень. Тобто? Я стою на пішохідному переході 3 минути. Я стою тут 2 минути. Не можна стояти. Вон там є парковка, далі можна я там спустити. У мене скорость, ти бачиш, у мене скорость не втикається, я чиню. Чого тільки не придумають, аби гроші за паркування не платити. За паркування на пішохідному переході 10 гривень. Так я вихожу, я тільки став, ви що не бачили, що? Ви тільки став на пішохідний перехід, бачу, да. А хто ви таку бачив? А? Хто ви таку? Представник Київ Пас Транс Сервіс. Слухай, іди отсюда, поки я не вийшов з машини. Якщо я тільки паркувався, я навіть не остановився. Ви стоїте на пішохідному переході? Покажи, куди старий. Мені викликати поліцію. Хто ти вообще такой? О, хоч і агресивно, та грузин у мене посвідчення запитав. А поки паркую наступного водія просто на пішохідному переході. Хто тобі? Документи. Що здесь парковка? Я вижу, поки тільки знак рікує. Який знак? Парковка запрещена, от там вже чому-то хтось щось написав. І, до речі, і там знак парковка заборонена. А ви тут зупинились? Діло не в цьому, ти ж не гаїст. Тішить, що хоч хтось помітив, що тут паркуватися взагалі заборонено. Давайте я викликаю поліцію за те, що ви тут стоїте. Зараз штраф. Тобто ти хочеш або содрати з мене гроші, або вийти. От не виписуй квитанцію. Так, 8 гривень. Виписуй квитанцію, це копійки. Я зараз прийду з магазину. Добре. Але насправді мужик пішов не в магазин, а от по цих хлопців. Догралися. Доброго дня, поліція особливого призначення. Зараз документи можна, будь ласка? Чим ви займаєтесь? Просто ходжу. Я думаю, що на вас люди жалуються. Хто? А що, ви і камери вже запросили? Так. А що сталося? Ви такі? Сталося те, що ви гроші збираєте з людей за парковку. Так тут ж не можна паркуватися. Як я можу збирати гроші за парковку? Так хто ви такі? Так як я можу збирати гроші? Знаєте ваші документи мені, пожалуйста. Які документи? Ну що мене? І засвідчують вашу особу. А чого ви кричите на мене? Тому що ви третій раз не розумієте нормально. Схоже, час Валіка рятувати, а то, що у відділок загрибуть. Це ви поскаржились на паркувальника, да, так? Тому що я не зрозумів, хто він, у нього немає підтверджуючих документів. От це елементарне жульничество. Ех, якби всі водії були такі, псевдопаркувальників поменшало б у рази. До речі, про них ускладнюємо Валікові завдання. Зараз він працюватиме з конкурентом. Ось стоїть чоловік у яскраво-жовтій жилетці. Це, вочевидь, не працівник Київтранспарксервісу. Вони обов'язково працюють у формі, а не в жилетці. А поруч, до речі, стоїть справжній паркувальник. І до них уже прямує Валік. Колеги! Поки ще не звісно. Прозвучало як погроза. Сказали здесь паркувати людей. Ну, от це, на цій вулиці. А? Ну, от Олексія. От якого Олексія? Наниматель мой. Ты бы заблудился тут? Нет, нет. Кто тебя послал вообще? Тут я работаю вообще. А вы? И я. Он помогает. Кто тебя послал? Вместо Олега, наверное, ты мне надо. Без понятия. Хлопцы просто сплавили мене працювати на сусідню вулицю. Поки Валік пішов шукати інше місце для роботи, спритний паркувальник у жовтій жилетці паркує автомобілі просто на тротуар і бере гроші у водіїв. А ось видно, як працівник парк-сервісу, тобто справжній паркувальник, передає гроші чоловікові в жилетці. Що це за схема така? Час з'ясувати. Доброго дня! Вас тут так багато на один метр квадратний? Ви всі паркувальники, так? Ми люди всі, перш за все. Ви от паркуєте машини і берете за це гроші? Ні, ви бачили, що я гроші брав? Так. Коли? Це зафіксували. Зафіксували. Ну що ж, люди дали гроші, людей не відмовляються від грошей, знаєте. Люди вам дали гроші за паркування? Ні, за допомогу, не більше. Покажіть, будь ласка, документи, які ви маєте право паркувати машини і брати за це гроші. А я нічого не беру. Та ще й у справжнього паркувальника гроші брав. Так, то він мені винен був, я колись допомагав йому і все. Чоловік у жилетці виправдовується, мовляв, паркує машини від ресторану. На який ресторан ви працюєте? Я можу не відповідати, ви ж не прокурор. Але в ресторані поруч про чоловіка в жилетці вперше чують. Парковщик в зеленій жилетці, воно ресторан вашого роботи? Ні? Можливо, хоч справжній паркувальник розповість, що тут коїться. У мене Укравто, у мене побізнало парковку.
Побізнав. Яким чином ви розраховуєте побізнав? Я не розраховую, я ставлю тільки українські машини і все. Я нічого не розумію. Тим паче ми чітко бачили, що працює чоловік із готівкою. Да. А я тут можу припаркуватися? Ну, як вам сказати? Якщо у мене свободне місце буде, звісно, поставлю, без питань. Ну, а так я ставлю українську. Ви з мене гроші берете? Ну, як? З кого я буду брати, скажіть, дівчинка? Ну, з кого? Я вам гроші маю дати за парковку? Давайте без коментарів. Попрошу допомоги у поліції. От якраз хлопці через дорогу стоять. А ви когось охороняєте? Ні? Ви можете мені допомогти? Якщо я зафіксувала правопорушення. Можете? Ви поліція? Ні? А у відповідь тиша. Ми охороняємо громадський порядок. Ми на футболі. Ми задіяні на футбол. А то, тобто, якщо в мене тут сталася ситуація, ви мені не можете допомогти? Це означає ні? Боже, зі мною так вперше поліція спілкується. Я розповіла поліції свою справу в деталях. Це правопорушення. Шахрайство називається. Прошеться по 102. Вам допоможу. А чому ви не можете допомогти? Просто не хочеться, так? Вже змучились, напевно. Цілий день тут стоїте, так? А якщо мене тут будуть грабувати, ви теж скажете, та ні. Викликайте 102, так? Мені нема що додати. Дякую, гарного вам дня. Вам також. Довелось таки викликати 102. Чекайте поліцію. Паркувальникові після дзвінка в поліцію одразу ж приспічило в туалет. Я теж в туалет схожу, можна? Слухай, якщо б хотів утекти, Валік, я б утік, присягаюся. Потім чоловікові захотілось в парк. Я посижу теж. Я щас буду, давай. О, ні. А потім він взагалі втік. Цирк! Оце ви спортсменіще, ну молодці. Успіхів вам! Далі не пропустіть. Рейд стоянками. Парковочка треба? Да. Хто з паркувальників посміє обдурити чиновника? Не мішайте мені роботи. І чому водіїв паркують просто на тротуарі? Переберуть систему тяжело. Я домовилась провести рейд стоянками разом із заступником Віталія Кличка Ільєю Сагайдаком і головою київських паркувальників Артемом Шамраєм. Я вже замерзла чекати. Чим він там займається? Уявляється, поки я мерзла під Київрадою, Ілля Сагайдак маскувався, щоб паркувальники його не впізнали. О, вас не впізнати. Давайте зразу вдягайтесь. Ніколи кепки не носу. Ну, вам пасує. Умови, куди їхати, ставлю я. Так. Щоб було все почесно. Точно. Ви готові? Звичайно. Але за парковку платите ви. Домовились. Сьогодні Ілля Володимирович зіграє роль звичайного водія, а директор Київтранспарксервісу їде в машині просто за нами і вийде виховувати своїх підопічних, якщо ті нам не нададуть чек. Вибачте, ми глупі. Я дуже давно не їздив. Такі кроси. Я зрозуміла вже. Я вже починаю переживати. Да, да, просто. Да, ну, пане, краще приступитись. Ні, ну, ви вибираєте такий маршрут, дякую. На яку стоянку ми їдемо, я й насправді сказала чиновнику вже в машині, щоб ніхто нікого не попередив. Але так трошечки на тінійки. Шапка, ні, шапка. Ми хотіли вам шовуса приклеїти, так що скажіть дякую. На приміті вже бачу паркувальника. Подивимось, що там нам дадуть чек. Але ви зразу не просіть. Звичайно. Ви команди. Добре. Я вам зразу кажу. Прости, куди можна? Фанерсом вставай. Ліжо прийде там бах. Виходимо з машини, готові заплатити. А де сплатити? Там не парковка. Там не парковка? Як не парковка? А ви хто? Але ж ви нас запаркували. Ви сказали, можна стати? Вставайте, раді Бога. Забита парковка, немає достатньо.
тому нас запаркували просто на тротуарі, але ж це порушення правил. Ви повинні виконувати функцію контролю також. От якщо незаконно припаркований автомобіль, ви повинні тоді визвати міліцію. Ігоре, не паркуйте більше машин на тротуарі, добре? Домовилися з вами? Визивайте 102 і докладуйте. Ну, добре, хоч гроші не взяв. Що, їдемо далі? Чекають ще мільйон паркувальників. О, так ви ще співаєте. Цього разу кажу, де паркуватися, просто перед стоянкою. Чоловік такий в спортивних штанях. Мені дуже подобається. Парковочка треба? Да, а так він. Ви куди на сколько? На часик. Мілбар. Давай. Давай. 20 гривень? А що це за парковка? Зараз дізнаємо. Максимум 10, ні? Да. Новий вид паркування. VIP-парковка називається. 20 гривень і все. Місце знайдеться. Готуємо гроші. Паркувальник в спортивках їх бере і біжить далі. Чек нам не дали. Доведеться провести виховну годину. От ваш непосредственний руководитель, директор Кирпа Трансервіса. Ви мені взяли 20 гривень. Я, пожалуйста, я вам чек зараз дам. Пожалуйста. Та який чек? От, да, пожалуйста, вам следовательно. Є чек. А що це у вас за чек? Що це у вас за чек? Чек за 2 часа. Ви 2 часа платили. Время 15:51. Ну, 19:04 ви припаркували автомобіль. Запам'ятайте, чек паркувальник має друкувати при вас, а не витягати з кишені. Не мішайте мені роботу. Завтра в 9:00 ви приїжджаєте на роботу. Даєте своє пояснення по факту непредоставлення указаного чека. Завтра цього чоловіка попросту можуть звільнити. Без чека виданої гроші. От ці гроші, куди ви здаєте? Куди не здаю. Себе забирати. Звісно, кому. Я за офіційну зарплату получаю копійки, я не проживу в Києві, розумієте? Так тоді кожен може ворувати і говорити, що, извините. Всі ворують, звісно. Всі ж ворують. Ви так вважаєте? Звісно. Це система, їх тяжело. Переберуть систему тяжело. У мене уволите, другий прийде чоловік і опять буде брати, опять буде брати. Насправді ламати систему може кожен із нас, а от я тепер точно буду вимагати чеки, щоб гроші шахраям не віддавати. Давайте цирк!